Вступна кампанія 2022 триває. 30 червня стартував другий етап вступу для випускників 9 класів. Офіційно розпочато подачу заяв та документів до коледжів, у тому числі й до юридичного фахового коледжу Національного університету «Одеська юридична академія». У перший же день до приймальної комісії прийшли близько сотні абітурієнтів, які остаточно вирішили, у якому навчальному закладі здобуватимуть освіту. Сьогодні, 30 червня, офіційно розпочата подача документів до юридичного фахового коледжу, та й не тільки до юридичного, до всіх коледжів України. І вже саме сьогодні ми бачимо який спрос на дану спеціальність, на спеціальність право. Вступ відбувається в цьому році вже не за іспитами, а за мотиваційним листом. Тобто абітурієнт пише вдома лист і приносить чи може подати до електронного кабінету в електронному вигляді даний лист. Створюється рейтинг. Подача документів абітурієнтами до юридичного фахового коледжу відбувається з 30 червня по 13 липня. Що стосується, це стосується 9 класу. Що стосується 11 класу, то вони подають документи з 14 липня по 31 серпня. Цьогоріч до юридичного фахового коледжу Одеської юракадемії можна вступити не лише на спеціальність «Право». Завдяки ретельній роботі керівництва Національного університету «Одеська юридична академія» у новому навчальному році коледж готуватиме кваліфікованих спеціалістів у сфері комп'ютерних наук, інженерії програмного забезпечення, менеджменту та журналістики. У нас є хороша новина для не тільки для абітурієнтів, які цікавляться правом, а й для інших абітурієнтів. Завдяки Сергію Васильовичу Ківалу, нашому президенту, в цьому році ми отримали ліцензії на такі спеціальності, як менеджмент, комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, а також журналістика. Тому ми створюємо умови не тільки для юристів, а й для інших потенційних абітурієнтів, інших професій. Юридичний фаховий коледж Національного університету «Одеська юридична академія» вражає абітурієнтів. Досвід попередніх років яскраво демонструє, хто хоч раз був у стінах університету, обов'язково залишається тут навчатися. В юракадемії сформована найбільша в Україні наукова бібліотека з електронним доступом до бібліотек у будь-якій точці світу. На базі університету побудовано унікальний IT-центр, а також Центр кібербезпеки та інформаційних технологій. Одеську юридичну академію офіційно визнано найспортивнішим університетом країни. Таке рішення було ухвалено на засіданні Одеського обласного відділення Комітету фізкультури та спорту Міністерства освіти і науки України. Сучасні спортивні зали, стадіони та багатофункціональний спортивний комплекс, аналогів яким немає в Україні. Насичене студентське життя тут забезпечено кожному. Я подаю документы, потому что я очень хочу учиться в этом колледже. Он мне сразу понравился. Я вообще и планировала сразу сюда поступать. Я поступаю на право. Вообще родители сразу сказали, что вот это самый лучший колледж в Одессе, сразу лучше сюда поступать. И друзья постоянно твердили, что да, это хороший колледж, тут очень хорошие преподаватели. Я вважаю, що юридична спеціальність – це базова спеціальність, і з знанням права ти можеш піти будь-куди. Але мене надихав мій брат, який також навчався у цій юридичній академії, і він зараз живе в Києві, успішний, і якось мені так це до душі. Я хочу закінчити коледж, потім поїхати до Києва і вступити там в юридичну академію. А далі я вже буду собі вибирати галузь, яка більше до душі під час навчання, тобто я зможу вибрати собі щось, якусь саме сферу, тому що їх дуже багато, і юридична спеціальність вона не обмежується там, допустимо, адвокатами, суддею. І я це зрозуміла. Я розумію, що як юриспруденція, так і освіта йде вперед, і завжди з'являються якісь нові спеціальності. Тому далі я вже буду придивлятися. Приймальна комісія Одеської юракадемії була наповнена не лише абітурієнтами, а й їх батьками. Адже саме вони – перші, хто допомагає з вибором навчального закладу і навіть надихає на майбутню професію. Діло в тому, що мене ще мотивує моя мама, тому що вона працює у Національній поліції України. Тобто вона з дитинства мене мотивувала, мені дуже подобалось, як вона працює, як вона ставиться до цього відповідально, як це тяжко, але водночас цікаво. Ось так. Дуже добре віднеслись батьки. Дійсно, ми сьогодні прийшли подати документи до юридичної академії для того, щоб отримати
освіту у направленні спеціальність право. Я підтримую свою доньку в цьому виборі, тому що із дитинства вона мріяла працювати в правоохоронних органах, а саме бути поліцейським, захищати і служити народові України. В шкільному житті вона більше придавала увагу гуманітарним предметам. Тому я думаю, що донька моя на правильному шляху, і я її обов'язково підтримую в майбутньому. Отримати допомогу при вступі до юридичного фахового коледжу Одеської юридичної академії можна на базі консультаційного центру безоплатної допомоги абітурієнтам, який діє на базі університету. Приймальна комісія працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 години вечора за адресою вулиця Академічна, 2, або звертайтеся за телефоном 097 141 17 24.